та Російська імперія платила данину кримському хану. Вони були їх фактично васалами, так, підлеглими територіями. І це для них дуже ганебний епізод, який вони намагаються там приховати і не показувати, не розказувати в своїй історії, показувати себе лише переможцями. Так? Після депортації кримських татар, коли там якісь колекції, якісь там навіть в приватних будинках якісь речі зберігалися, там старі від прадідів, там починаючи від побутових речей, закінчуючи там якоюсь елементарною зброєю, там шаблею, рушницею. І все це було знищено, ліквідовано, забрано, будь-які документи вивезені. Все, що пов'язувало Крим не з Росією, не має значення з яким народом. Воно пробиралося і нищилося. Там трошки лишили там. Так, генуезці тут колись були, там. Це ж так, історія відома, ти вже не приховаєш. Так. А от кримські татари, це не народ, не нація. Тут Росія завжди була Росія. І для того, щоб це нав'язувати і навіювати, треба прибрати матеріальні свідчення, як би мовити. Починаючи з якихось предметів і закінчуючи навіть могилами. Нищились мусульманські цвинтарі. Вони просто руйнувалися. Та і зараз навіть, коли оцю дорогу Таврида вони будували в Криму, а вони ж пройшлися по могилах, по кримсько-татарських цвинтарях. Так що Росія, вона так робить, і куди б вона не прийшла, вона нищить могили, бо це коріння, це зв'язок з предками, вже нащадків. І якщо немає того коріння, то нема до чого прив'язувати.